Ані руш, у з чим сидіти. Черговий рейд по громадському транспорту Дніпра провели поліціянти. Із 20 жовтня патруль систематично перевіряє не тільки водіїв, а й пасажирів, які за правилами червоної зони мають бути в масках та сидіти по місцях. Рейдові бригади контролюють дотримання правил карантину щоденно. Правоохоронці зазначають, якщо раніше протоколи були буденною справою, то зараз дніпряни стали більш сумлінними, а водії все рідше беруть пасажирів стоячи. У ранковому рейді побував і наша Анастасія Вільхова. Кожен день для жителів житломасивів перемога 1-2-3 вже третій тиждень починається на годину раніше. Бо щоб встигнути на роботу, на зупинці доводиться відстояти немалу чергу. Ви ж бачите, яке кількість. Я стою на остановці, рівно 40 хвилин, я не можу їхати. Ну, це сьогодні, вчора, позавчора. Ні на тролейбусі, ні на маршрутках. Мешканці жартують. Виспатись можуть тільки ті, хто живе на кінцевих зупинках. Там вільні місця у транспорті є, тому виїхати можна вчасно. Наш перший масив, оттуда їде все загружене, а сюди ми уїхати, ну просто практично невозможно, розумієте? Це я не розумію, для чого це все зроблено. Значить, отут можна з копом стояти. З копом всі стоять, там тільки сидячі. А де логіка? Тепер за такими правилами живуть майже усі дніпряни. Червона зона внесла свої корективи. Штрафобоязні перевізники сумлінно виконують карантинні норми. Пасажирів стоячи не беруть, маски надягають. Це – наслідки рейдів. Вони з приходом червоної зони стали буденною справою для рейдових груп. Спочатку порушень було багатенько, можна так сказати. Але ж результати роботи зараз вже явні. Порушень все менше. Якщо все ж таки пощастило і ви потрапили до транспорту, треба не забути ще одне правило – надягти маску. За невиконання – штраф від 170 до 255 гривень. 131 протокол було, адміністративний матеріал протоколу чи постанови складено лише за останній тиждень. Як правило, це стосується перебування без маски в транспорті, або тролейбус, або маршрутний транспортний засіб. Ці протоколи, постанови виносяться як на пасажирів, так і на водіїв. За підсумками ранкового рейду поліція звітує. І водії, і пасажири, які їдуть з перемоги, законослухняні. Принаймні, упродовж ранкового рейду поліціянти не зафіксували жодного порушення карантину. Майже без порушень працюють і заклади торгівлі та обслуговування. Такі висновки надають представники ще однієї рейдової групи, у складі якої поліція та фахівці облдержадміністрації. За перші дні листопада вони вже навідались до півсотні закладів та виявили 17 порушень. Сьогодні здійснюються перевірки також у місті Кам'янському, Павлограді, Тернівці та інших громадах області. Перевіряються заклади харчування, салони краси, перукарні, торгово-розважальні центри, дошкільні дитячі заклади навчальні та інші суб'єкти господарювання. За майже три тижні антиковідних рейдів дніпряни вже звикли до обмежень. Тому сьогодні в ТРЦ виявили лише одне порушення. Працівниця хімчистки була без маски та, побачивши рейдову групу, швидко її надягнула. Але від штрафу це жінку не врятувало. Абсолютно несправедливо штрафувала. Жінка коментар давати відмовилась, але пообіцяла, що піде із заявою до суду. Я подаю на вас, ви не маєте права, ви штрафуєте не тих, кого положено штрафувати. Більше порушень в торговельному центрі рейдова група не виявила. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».